Шість команд у складі представників громадських організацій, облдержадміністрації та міської ради вийшли сьогодні на футбольне поле, аби ще раз довести. Приклад патріотів, таких як Андрій Юркевич, гідний наслідування. Серед уболівальників – батько героя. Син був спортсменом з свого віку, з 20 років. Він почав займатися так дуже усердно, дуже принципово для нього це було. І футбол він любив, на футболі бував, займався спочатку різними тяжкими видами спорту в спортзалах, потім почав займатися фрі-файтом в характернику, де приймав участь в змаганнях і все. Ну, був до останніх днів він був людиною спортивною, яка тримала себе в формі, яка віддавала цьому багато часу. І сам тренуючи, вже почав тренувати дітей. Дуже щасливий і радий з цього, що пам'ятають люди про мого сина. Віктора Мацикура з Андрієм Юркевичем поєднала дружба. Андрій був надзвичайно творчою людиною. Мене дивувало те, що він може сформулювати думку, він може написати. Після його участі в Майдані я просто з великим подивом для себе прочитав, дізнався про те, що от його тексти, він планує видати книжку про те, як для нього пройшов Майдан. Андрій був надзвичайно сильним характером, чоловіком. Я думаю, це те, що в принципі привело його в Збройні Сили, це те, що привело його в добровольчі батальйони, бо він розумів, що відсиджуватись вдома в цей момент, коли українська армія не готова захищати, не можна. Це злочин і в першу чергу по відношенню до себе, до свого такого дійсно чоловічого характеру. Гравець команди переможця «Арсенал» Андрій Малик каже, перемога у турнірі для нього та його товаришів не головне. Ми прийшли, тобто, ну, не виграти, а прийшли вшанувати пам'ять, побачити з людьми, з футболістами, тобто, щоб разом, ну, пережити цей момент, бо це так не дуже приємний турнір. Помер боєць АТО, який захищав нашу країну. Нагороди переможцям турніру вручила дружина загиблого героя Христина Юркевич. Вам книжечка. Дякую вам за участь. І кубок переможцям. З рук батька Андрія. Турнір з мініфутболу, присвячений пам'яті загиблого бійця Айдару Андрія Юркевича, відбувається уже вчетверте. Тернополянин Андрій Юркевич пройшов випробування Майданом. У червні 2014-го потрапив добровольцем в АТО. У вересні цього ж року загинув під містом Щастя Луганської області під час виконання бойового завдання. Тоді йому виповнилося 32. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини.